Признайся мені, звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісі я чарділя шукала, сонце люто знайшла і тебе зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти. Добрий ранок, ви почули пісню Івасюка «Червону руту» не дарма, оскільки до нас прийшли гості з проєктом «Івасюк». Це Брія Блесінг. Добрий ранок тобі. Добрий ранок. Проєкт «Шоколад» і Брія Блесінг об'єдналась в один сильний проєкт «Івасюк», який присвячений, власне, нашому великому композитору. Ви почули «Червону руту». Такої мажорної, вибач, Юра, такої мажорної інтерпретації в житті не чув «Червоної рути». Це трошки інакше, ніж як на альбомі. Ми ще зробили інакше. Такий експром, бо тут немає клавіші, тут немає, то ми так щось інструментів, та, але... та намагалися придумати, але ну в такому ніби дусі. Настрій такий самий. Настрій такий самий. Мені вже не терпиться почути дуже багато пісень таких відомих Івасюка. Я подобала Кігори, «Червона рута», ми вже чули. Ще багато інших ми зможемо, «Водограй», ми зможемо почути на концерті. Mm-hmm. На концерті, який відбудеться 8 грудня о 19 годині. Вже в суботу. Це в суботу, вже в цю 19 годині Львівська обласна філармонія, і ми будемо якраз презентувати всі пісні з цього альбому, і не тільки, тільки з цього альбому, а ще й з попередніх наших альбомів, і також бріїні пісні. Оскільки я чула, що проект «Івасюк» це буде така суміш просто джазу, поп-музики, R&B, і що ще буде R&B? На концерті? Багато сюрпризів. На концерті буде ще, як Ігор сказав, їхню музику трошки і моя музика, бо це ж все ж таки спільний проект. І, можливо, люди прийдуть, скажімо так, на «Шоколад», а Брію Блесінг вони не знають. Ага. То, щоб познайомитися, наприклад, зі мною, з «Шоколадом» і теж пісні Івасюка, ну там буде просто щось для всіх. Це точно не буде скучно. Скільки років ви працювали над цим проектом? Взагалі, з чого почалося от, концепт, та, давай зробимо таку програму? Багато років. Ну, скільки? Чотири роки. Чотири роки, так. Тобто це не є спеціально, от ми зробили отак, зібрались спеціально і почали спеціально щось робити. Це природньо вийшло. Mm-hmm. Тобто, саме перше це був проект перезавантаження в опері. Так. Ми почали з цього. Ну, і до цього Брія співала вже і Володимир Івасюка пісні на «Голос України». Mm-hmm. Але ми зібрались разом, щоб взагалі по-іншому це заграти, по-іншому, з іншим звучанням, з сучасними світовими музичними тенденціями. Тобто, як би ця музика прозвучала Володимира Івасюка, ці мелодії, як би вони прозвучали зараз з нашим мисленням, молодим. Mm-hmm. І основна ідея – це не є заграти краще пісні Івасюка, тому що краще вже ніхто не заграє, бо оригінали ми теж дуже любимо і слухаємо, тому і любимо пісні Володимира Івасюка, тому хотіли просто додати себе чуть-чуть. Mm-hmm. Хочеться порахувати, які тут пісні, так? Ну, згадаємо, друзі. Пісня буде «Поміж нас», «Нестримна течія», «Балада про дві скрипки», «Червона рута», «Я піду в далекі гори», «Два персені», «Над морем», «У долі своя весна», «Відлуння твоїх кроків», «Водограй». Ваша яка улюблена з тих пісень? Моя чи Брія? Ну, взагалі, зі спільного цього продукту. Ну, тут інше питання. Не улюблена пісня, бо це інакше, але улюблене аранжування тут «Над морем».
Це Анастасія Литвинюк, дружина Ігоря, зробила. Дуже клас. Гарно вийшло, так романтично і так загадково, і ну просто так. А твоя? Ну, мені дуже подобається те, як Брія зробила «Червону руту», то що цей. Але ну, теж мені дуже подобається сама мелодія пісні «Балада про дві скрипки». Там просто мелодія дуже сильно лягає до душі. І там ти зробив аранжування, правда? Не то, що там, я просто, що це саме звичайне. Ми додали віолончель там на концерті. І Брія. Ні, в альбомі флейта теж, точно, в альбомі. І на концерті ми граємо зовсім по-іншому. До речі, я так дивлюсь, у вас тут така збірна, дай Бог, всі імена відомі. Брія Блесінг, Анастасія Литвинюк вже згадували, Ігор Гнидин, Андрій Кохан, Гордій Старох з вами також. Колісна ліра, ви не думаєте? Так. І Анастасія Мякушко, віолончель. Так. Слухайте, така команда ціла. Угу. Стільки людей долучилися до створення цього альбому. Шикарно. Я дуже пишаюся цим альбомом. Дуже. Я частково чув програму в рамках Леополіс джазу. Ви представляли її біля палацу Потоцьких. А скажіть, а з чого от взагалі от Івасюк, та, от тут почався, от, ну, от сама перша пісня народила ту ідею, концепцію, щоб об'єднатися. От саме навколо Івасюка. Ну, угу. Не Ігор Білозір, наприклад, щас прекрасний теж наш. Так, чого саме Івасюк? От Івасюк. Чим він вас заманив? Ну, це взагалі, це не була наша ідея, на жаль. Я б хотіла, щоб це була наша ідея, але, як Ігор сказав, був такий проект, який зробив Андрій Сидор в оперному, проект «Івасюк. Перезавантаження». І це він до мене повернувся, це після «Голоса країни», здається, він, мабуть, там мене побачив. І сказав, ось буде такий проект, чи ти можеш зробити десь 5 пісень, але ти маєш зробити пісні зовсім інакше. І я знала, що я не така геніальна, тому я одразу подзвонила до Шоколаді, кажу, друзі, поможіть. І розказала їм ідею, вони теж були тільки за. І ми почали таким чином працювати трошки, переумислювати його пісні. І нам так сподобалося, не тільки співпрацю, але так сподобалося цю ідею, щоб передати пісні Васюка новим поколінням. Бо з того часу, як ми почали працювати над альбомом, я зустрічала багато молодих українців, навіть зі Західної України, які взагалі не знають, хто це такий Васюк. І це мене дуже сильно дивує, і для мене це дуже сумно, бо він не тільки геніальний композитор, він дуже важлива особа, історична особа для України, особливо в такі часи, в якому ми зараз живемо. Для ідентичність, українська ідентичність, мені здається, що молодь обов'язково має знати, хто це такий. Тому якось так. А от що на рахунок аранжування? Я пам'ятаю, молодий Васюк, вони грали розкішну музику, фанк. Перший фанк. Фанк, український фанк. І дуже якісний. Наскільки було складно, чи навпаки легко і приємно аранжувати, аранжування, як процес відбувався? Шоколад же ж грає джаз. Ну так, взагалі, якщо послухати Володимира Івасюка і оригінали, це на цей час це було новаторство. Тобто це були взагалі такі західні течії, там теж є елементи джазу, бо є синкопи і навіть цей фанк, це теж, можна сказати, елемент джазу. Тут наскільки є багато імпровізацій чи немає. В нас є імпровізації, вони не дуже великі, але вони є. Ну і якщо говорити про саме цей альбом, у нас сприймають таке звучання джазовим всюди, тому що є живі барабани, не знаю, є акорд більше, ніж три звуки, це акорд, значить це вже джаз. У світі, в принципі, таку музику би не зовсім джазово сприймали, це синтез такий. Ну і ще ми є джазмени, ми багато граємо джазу, у нас є джазові програми, тому люди почали асоціювати з джазом. Ну окей, чому ні? Чому ні? Але ми, в принципі, не вважаємо, що це є конкретний такий джазовий напрямок, але на концертах ми дуже багато граємо джазу. Так. А якби так от, ну, правильно характеризувати напрям і стиль у цієї програми, то які би ми терміни навчили наших глядачів висловлювати, взагалі, говорити нові слова? Я вам скажу, як правдивий музикант, я не розуміюсь. Супер. Добре, класно. Ну що, на рахунок імпровізації, я декілька разів бачив, навіть на відео знімав, Ігор Гнидин, це робить розкішно. Дякую дуже. Це просто щось. Так. Ну, принаймні з того, що в мене відкрито, мабуть, я там відповідь на твоє питання, то під час концерту звучатиме український фольк, американський джаз, блюз, сучасна електроніка. Вот.
Ну і нам ще R&B анонсували. Напрямків, отак, Франику. Я вже знаю, де я буду цієї субітоньки. І обов'язково прийдемо до вас, вас запрошую, хотів би вас там теж бачити. Так. Дуже крута енергетика от біля Брії. Якби ще тут барабани живі, то це було б ну, щось. Брія Блесінг взагалі завжди сяє як сонечко. Я не знаю, скільки разів я її в житті не зустрічала, не бачила чи на інтерв'ю, чи я просто десь. Червоно, вона завжди, вона від неї лине позитив. Чому секрет? Так, я зайшов, ти була в коридорі. Так. Ти сяєш. Просто приїхав. Вимкніть світло, і так світло. Навіть мене зарядила, бо щось ми зустріли, щось мене трошки, знаєш, як то зранку там є настрій, нема. Брія зарядила мене, як просто зарядкою. Який твій рецепт? В таку рань вже мати такий. Я не знаю, багато людей питають. Я не знаю, я думаю, якщо так просто, я думаю, що вдячність. Це секрет щастя. Ти не можеш бути засмучений і вдячний в той же самий час. Коли ти розумієш, скільки Бог тебе благословив, і ти на це не заслуговуєш, ну, я не знаю, це просто ю-ху. Я так розумію, що Брія Блесінг прокидається одразу з усмішкою на обличчі. Ні. Так відкриваючи, так... Який рецепт зранку проснутися? От що треба робити? Там почисти зуби, зрозуміло, душ, кава. Кава. Спочатку кава. Ну, це так, по-нашому. Ну, в мене я стараюсь швидко не прокидуватись головою. Знаю, в радійників людей телебачення, якщо рано працюю, треба відразу говорити, вмикатись. А я стараюсь так відразу не вмикатись, спокійно. І дуже музикантам дуже допомагає музика, бо в принципі. Ми можемо на годину-півтори, коли сидимо за своїми інструментами або пишемо музику, повністю відключитись, виключити телефони. А в сучасному світі це дуже важливо, щоб концентрація на якісь одні речі, на якісь гарні речі, на які тобі пасує до душі, вона дуже важлива в сучасному світі. Я думав, ти просинаєшся, йдеш за барабаном, і ну воно десь так виглядає, коли вже після барабанів виходиш, мозги зовсім інші. Що, ми вам дуже дякуємо. Дякуємо. Запросіть, будь ласка, ще наших глядачів в разок на концерт. Щоб ми вже прийшли. Де, коли? Приходьте! 8 грудня, 19.00, Львівська обласна філармонія. Ми всіх запрошуємо, і гостей міста теж, і друзів. Приходьте всі, ну і, звичайно, львів'ян. Підтримайте своє, підтримайте українське. І нам в важкі часи варто зустрічатись, тому що культура – це є та сила, яка допомагає нам існувати. Тому ми будемо раді всіх бачити. Тільки я попереджаю, що, можливо, немає вже квитків, бо я сьогодні вранці подивилися і дуже мало залишилось. Тому, якщо хтось сподобає… Це буде один концерт? Ну, та, на жаль, поки що. А можливо, варто зробити ще один? Грудень великий, знаєте? Ну, ви подумайте. Чекаємо ще концерт, я зараз хочу пісню до вас почути. Що це буде? Кажи пісню. Ну, скажімо так, наша програма «Івасюк», ми зовсім інакше граємо. Я взагалі не граю гітари в цьому програмі, тому ми заграємо мою пісню «Кантрі», що ми ще теж граємо на концерті. Таке представлення, хто це така Брія Блесінг. Брія Блесінг, тихацька дівчина. За декілька секунд повернемося вже до вас. Дякую. I was born into the Texas sky, and mama raised me knowing wrong from right. Spend my days into the Texas sun, know where I'm going cause I know where I come from. I'm the southern girl in this big old world with the back of steel and the heart as sweet as mama's cherry pies in spring. Loving Jesus and my family, got my head on straight and some big old dreams. For my roots going deep, they will leave me feeling calm. No matter where I roam, I'm a southern girl. No matter what a sign may be in life, I hope I'm kind. Oh yeah. Through all the ups and downs of life, I hope I smile. Like all the southern girls in this big old world, with the backs steel and their hearts are sweet. Cherry pies in spring, loving Jesus and our families. Got our heads on straight and some crazy dreams. Roots go deep and they'll
сучасному ритмі життя ми шукаємо комфорту. Вдома і на роботі, в торгівельному центрі і ресторані. Дизайн-центр «Едем» допоможе відчути гармонію життя. Ландшафтний дизайн, озеленення інтер'єру, вертикальне озеленення і новинка – зелені стіни зі стабілізованого моху. Шукайте нас у Фейсбук. Дизайн-центр «Едем» – від проекту до втілення ваших мрій. Дизайн-центр «Едем» – це красивий стиль життя.